Есть, есть, есть. Ну, все делай. Водички сахар. Оце стоїть колиска, у якій виколихали нашого знаменитого земляка Анатолія Максимовича Пашкевича. В цьому році виповнилося 10 років, як він пішов у той вічний світ. І вирішили в честь цього посадити 10 вишеньок, щоб тут в майбутньому виріс такий сад, щоб біля цього саду співали солов'ї в цьому саду, щоб збиралися сюди люди вечорами, щоб тут не один талант заклався в цьому вишневому саду. Правда, я кажу? Ми сподіваємося на те, що все-таки приведеться в порядок ця хатинка, до якої дійсно будуть йти завжди з піснею. Але ми раді, що і багато вже зроблено. Фестиваль є, вулиця є. Зараз точаться такі, знаєте, проблеми щодо перейменування вулиць Леніна, Дзержинської і таке інше. То я хочу сказати, багато говорять. Багато говорять, це так легко робиться. Ми в свій час, якщо захотіли зробити вулицю Чорномирська Пашкевича, пройшли деякі такі моменти, але все-таки зробили і ці перші починання дадуть поштовх, що дійсно в нас будуть вулиці носити ім'я достойних людей, які народилися на цій землі, прославили цю землю, хто в піснях, хто в музиці, хто в художніх творах, хто в своїй роботі такий на благо нашої держави. І так має бути. Буде мамина вишня фестиваль, поставимо корзинку для благодійних внесків. Скільки народу приїде, хай кожна кине по 5 гривнів. І ми зберемо на те, щоб це розвернути і зробити музей. Для, у нас такий Володя Кравчук, художник, да? Нехай тут буде для нього світлиночка, він діток буде збирати, буде майстерня одна. Далі вчителі прийдуть сюди, нам не треба сюди, понімаєте, щоб тут щось помпезне було. Це буде світлина пам'яті Пашкевича. І ви підтримаєте, Анатолій Олександрович, це історія. Я впевнена в цьому, що ви це діло підтримаєте, бо як не підтримаєте, то це для історії ви поставите велику ляпку. А ви підтримаєте, бо ви працівник культури, у вас в душі є поезія і пісня. Хто підтримує, як не ви? Спасибі за ініціативу. Треба дуже серйозно це питання вивчити. Вивчити думку кожного. От іменно ініціаторів таких, да? І потім думати, як правильно робити. От я на цю хвилину вам можу сказати, я не знаю, що робити з цією хатою. Ця хата мала зовсім інший статус, якби в цій хаті, саме в цій хаті народився Анатолій Пашкевич. Він сюди переїхали. Це не є там родове гніздо, це не є хата Пашкевича від діда прадіда. Є відділ культури, адміністрація, районна рада, міська рада. І сядемо, да, запросимо ветеранів і спільно виробимо якусь таку думку. Щедро мені щебетала мамина вишня в саду.